Хотів нініця побачити. Хотів. Хотів. Іди ще, дякую. Ой, тою. Чого ти не малюю? Оя баба, оя папір. А папір ти не не? Не буду. Хотів би чого? Ми тебе так не фото. А ми те, що ми те, стає такого, бабай! О, що коху, що коху! О, мамай! Где мамай? Ай, так что там? Так уж он динозавр. Где пум? Пупут в мене. Какой же не болит? Болит, кушпи в девочке. Все так болит, кушпи.